Національній гвардії України виповнюється два роки. Урочистості з цієї нагоди відбудуться завтра, о 12-й годині. На театральному майдані Тернополя наша знімальна група побувала у батальйоні Національної гвардії України, що дислокується у Тернополі, щоб познайомити вас ближче із чоловіками, які захищають наш спокій. Їхнє завдання оберігати наш спокій за будь-яких обставин. Два роки Національна гвардія України виконує свої обов'язки. Командир батальйону Віктор Шершун каже: надзвичайно багато подій трапилося з особовим складом за цей час. Військові виконують щоденні бойові завдання. Склад неодноразово виїжджав у зону. Ато чотири ротації відбулися без втрат. Таким результатом передувала серйозна щоденна підготовка, яка триває і далі. Це і виконання службових завдань, які покладені на нас повсякденному житті, це служба з охорони громадського порядку в місті Тернопіль. Це конвоювання спецконтингенту в судові установи міста Тернопіль, апеляційний суд, міськрайонний суд. Це заняття з бойової спеціальної підготовки, тому що успіх виконання всіх поставлених задач вони вирішуються іменно на заняттях. У батальйоні солдати проходять строкову службу. Разом з тим проводиться набір на службу за контрактом. Військові одержують достойну заробітну плату, тому охочі служити. Її. Зі змін за останні два роки, каже командир Шершун, можна відзначити покращення забезпечення війська. Тішить військових, що зріс престиж професії. Чоловіки з гордістю носять свою форму. Пройшли великі переміни в відношенні людей до армії. Це тільки тоді, коли почали воювати, тільки тоді зрозуміли, що для чого потрібна армія. І Що її не можна валити, навпаки, її потрібно підтримувати постійні бойові готовності і в належному забезпеченні. Ми вирішили познайомитися ближче з тими, хто захищає нас на Сході. І от що дізналися, кожен військовий чітко знає, для чого він пішов у Національну гвардію України. Більшість свою професію обрали ще в дитинстві. Подобалася завжди форма. Хотілося бути, вирізнятися з-поміж інших в першу чергу. Ну а другий такий момент це те, що дійсно. Було бажання допомагати людям, в якійсь мірі в тих чи інших обставинах, при тих чи інших ситуаціях. Можливо, на мене попливало само початку і виховання батьків. У мене батько військовий, також з самого дитинства припривав мені любов, скажімо так, до батьківщини, до захисту її суверенітету, незалежності, територіальної цілісності. Вадим Басистюк у зоні занято зі своїм підрозділом був тричі. каже, там стає чітко зрозуміло, хто є хто. Люблю повторювати своїм солдатам, своїм підлеглим, що армія це, це, можна сказати, шлях, вовчий такий шлях, який потрібно пройти оскали в зуби, але залишиться людиною. Тому на рахунок колективу, на рахунок армійської дружби, це те, що дійсно, якщо ти її здобудеш, вона залишається на все життя. Погоджується із думками товариша і Василь Ярошевський. У Національну гвардію України він пішов після проходження строкової служби в Збройних силах України. Переконаний, служити повинен кожен чоловік. Що я для себе взяв, це поважати старших, от, любов до батьківщини, охайність, вихованість. От це такі загальні. А… В іншому, в іншому це є і струєва, фізична підготовка, також багато чого дає, вогнева, тактична підготовка військ. Василь провів у зоні бойових дій чотири ротації, зізнається будь-якої миті, готовий поїхати знову. Перше, як, скажімо, дивишся по телевізорі, там бойовики, якісь ще в дитинстві, уявляєш собі по, по одному бойові дії. Приїжджаючи, прибувши в зону АТО, воно зовсім все по-іншому. І сприйняття світу людських цінностей, життєвих, моральних також сприймається все по-іншому. Зараз, зараз я би навіть і ще поїхав, і є бажання ще, тому що ну, не стільки бажання, скажімо, може хтось подумати, бажання вбивати там. Ні, бажання просто побути в тій, скажімо так, виконувати завдання щодо захисту своєї держави, бути в тому учасником. Військові неохоче розповідають про небезпеку, про ті випадки, коли мало не втратили життя. Але усі визнають, звідти приїхали іншими. Колись бувши тут на місці, на місці постійної дислокації, так додому приходив, ще хотілося десь піти з друзями. зараз більше до сім'ї, ось такі більше, більше до сімейного життя приюваю і при, привчаємо. Вони присвятили своє життя захисту батьківщини і готові будь-якої миті стати на захист держави, не замислюючись про ризик власним життям. Українські військові героїчні воїни, гордість нашої держави.